Махачкала, Шагангум Ишмо, Хайбу, Азиза Радио Гушду Штугурхо. Гушу дурит информационной программы Рагинджунде Амарайора Ас Хабарго. Дегестура Ахутеирова сном даренут яни аинчова хурды ячен джемиет. Аинчо азмироси джурбе джуре терихло диведло социальне минкиньо. Яклу бери го име джемиет, а комики гар адомира исти еджере кура бери йо, а яки хуштенье джемиетлюе милетлюе хасиетнамо, а хуштенье етнокультурне кодевос. А те вунани Гуфтерени министр милетлюя политика Республика Дегесту Гамалей. Базургенди энгар этнос алагалуни а инджом дегестуни ве инджому Руси базургендировос гуфтерени у. Серверлюя гувот у Руси этлюя базургенди гисти еклюи базургендию амбара милетлюя джимиет халгой ану, амбара сатсалиси ноги а якизи истеи а еклюя хукюмет ве азгама ачуга месален ани еклюи Торих паременди вега ауровос еклює дегісту. Четині зієдеє гімет дорева жублюєве гірякімі їцохтеї республіка, рус дегістені йоба зургенди везунго різе кеширі у. І істі мінкінсус у ачубіє соху тігєд джемієтлюї дегісту, і моїне кемсугіо расереніо а систематізація карісахі рідешенде йоба зургенди емірості, веслох, ве аухи соб, Зунгой халгой дегісту, а гілюмлює саводлює і дорого, ве а й дорогой базургенди. Суфтеї гадир імуні сох-сохте аджіванго, єджерея культ зунгой дедеї, і шмурової стеніга хутеї ауго. Аріані важиблуні єджерге адот лоїровоз, джіре уїровоз, лап амбар ахайр дешанде комп'ютерни мінкіньо. Саніатлує зунлує програмо, чат о весайто азунгой дегісту. Базургенди ністі тіє фактор естетичіскі параменди, джіміет, І істі сеніатлує джоб, а демійо афакто енджома торіх йому. Унігюре йому бі гаміше різе кешім, біне нараніо мяно і базургенди, мяно луї, ану, а регулірування мілетлює пурсуш а республіка вевілеєт. Ірор нораї кем сугіо, соціальна політика пурсушой саваді ве тавуш дораї. Мінкінсуз істі ачува льом дораї еслоги джеміет, мухкема пой нораї ану. У істі азгама пушогі метлуї адотлує базургенди, інформаційний алварлує масовий базургенди агол зарену тозе гіметлуї гора, алагалу істі гора, а еврогоровос і моїне ельом. Альбете, келете арха дегістеніо а амбартева расірірвос, бен біренут акі пурсушоди штаї халглує гіметлуї гора і моїне ельома, омо постійне республіка апесой джіванхої. У Нігюре гадир іму істи пропаганда адотлує базургенди, а арей джавони дегістеніо, вокурде адотлує фікірго, а варасеріньо джаванго портал, гуфтере угоровас азуун їшу. Тавушлує міселен алагалуї гадотлує ве імойне бірі геронде, а маріо аду азурі паздеміум сал, проєкт куначества. Га аї імідавос, Ері доштеї випременди адотлує базургенди дегісту, інджом сохтеї дегістує джиміет, аз гама пушо джаванго, акі ам у Росієті джиміет, а гама муніципаліцет о гюнджунде аумарі, мерказ о адотлує базургенди ен гамай у Росієт. А пушо й мерказ о і магой поїсти, гадир качественний висодержательний пур сохтеї анго. А гарей гама таріхлує пойнораї хушти дегісту зіїсти аджурбеджуре вахт о економічіський варафтаївий кризіс. Ома, а загаме чатин бірі арі республіка Салхо аспесуй джейле біреї Савєцький Союз, кейкі джеміет буде шанде ахарабії. Ома арі вагордунде арі дегісту верзушлея джіге а арі регіонго у Росієт, то за ден зінде сохте економіка, хазяйство й дії, амбар сохте хисоб, Фахле джигіо рафтині амбара гуват о аргангой енгама кадаргой вілеєт. У Нігере імбурус важиблуні єчеш вірне сохте аз тігєт іму, енджах ахар дешанде є арха аз є архіге, вегюрдеї сіноги ве агуль безургенди ве адат о, хурметлює аре а кін келете арха, везурбоя гуватлує джафо ішу.
аки амбарасат сале сынарги, кюй нашив дагой иму, зурбоя нашмонолоя миросивиля ед дохо, иму миданим доре феномен еклюи ве бирорьети, хамахалгой неки иму, омо хамай урусиет. Махсилет о аз бис доне зиет Кархануэ республика, но шу дари алвар леохуне де гисту, а ярмарка комики герошты сергирде аз беспенджимюн октябрь а Санкт-Петербург. Мелюн сохты рахбир алвар леохуне и Юсупов. Аз бесчуримюн те бесхаштимюн октябрь а сафун мядон вилеет героштенут рузгой де гисту, а хадаргой орине импар де гиши, а хуреглое Корханово. Ярмарка комики бахшва гирде та гистонио гуч сохтогорго, гироштыни абвермунышие комплекс Лен Экспо, гистио а Васильевски кесек хори. Джирегой махсулет та гисту нушу даре амори, а павильонну мирчор, а инджо амаргор а ярмарка, да нустыщи ног бире а махсулет оровус се региональный гушлое комбинат о, Кизляр Урицкий мясокомбинат, Кизляр агрокомплекс Дарман, ве Махачкалинский гушкомбинат. Аз гушлуе махсулет ой багай, но шударе омари ичкусу за махсулет, гуч сохте омариньо АО Денеп, Кукунинский консервный корхане Ричалсу, ве диеш, сечмиш сохте у. Агафой Юсупов, да гисту нушу дари ферегуна линейка и чкулуя махсулет, сыр герде аз махсулет АО Дербенский коньячный завод, завод шампанский с шором О, кизлярский коньячный корхане ведеешь. Эмчун а павильгон бирмундем амари махсулет еклюя аурсиет завод, ригуч сохте, виски, виски урсиет кизляр. Омо эмчун бирио и могой маалюмлю, а вилеет се инджи Джоваиль Каспий, махсулет ЗАО Дакпирх, Кизлярский район. Аз и багай амаргорго а бирмунуши, данусти дагама винире дагестония урбеч ве фирагуна вихтеи мирбоо. А ярмарка нушу сохте омари махсулет чутам ау бурмундио хуштера фирмо хечу халям кем ам маалюмля, аз герогой регион аулоте корхоно ве джейле алварчио. Уодорет алварлое хуне де гисту, ихтиорго арину шудоре имярго ену ве ну истеи игролго. Ве имура ист метлепки ярмарками бубара силу, а гадер ну исте игролго ари гуч сохтогоргой иму. А постоянне имура ист имит и дора сохте и джера мероприятио, а газутово сфюрсарей махсолет ой де гисту, а узге дурежде шаргой урусиет, мялюм сохты и Есупов. Усечмиш сахти, ки бахш вегердеи гуч сохтогорхой дегисту, а ярмарка кумет бери алварве хуне дегисту, а яки министерстве алвар улкей иму, ве алварве нашудараи республика дегисту, а Санкт-Петербург. Сечмиш сохим, ки ярмарка дураз бери те бисхаштимюн октябрь, а спесой ани махсулет ой дегисту, миму берде а алварве нушиети республика дегисту, а сафуна меадон. Аз ярмарка багай, а гадаргой розуй де гисту, гадар сохте омари презентация инновационной ве инновационной Минкингой регион. А йор бирим, ки агарейду регионго, эмчун исти игрол, а тавун идаре сохтеи, тукунгой питерский махсулет, а алварлое торгой де гисту, ве махсулет ой де гистанио, а алварлое мерказой Санкт-Петербург. А и мой не тутем, герунде аморени, эшклое кор, а и фюрсурай. Изму ази за радио гуш до штогорго, и мой гуш дорит, чугуфтеренут гасиноптика, а тавун имборозене рус. А вой розгор имборозене столице республики ему до Монлуни. Температура его ню язда градус гермини, ховут кулок есе метрои. Ишмущина густит передача Рагинджунде Амарайора Аз Хабарго. Комираки ему хазур сохтейм, а кумики звукорежиссера нему Мина Хану Мамайровус. А йон микрофон бери редактор Анжела Рувинова. Сохгуши.